Подождите, а такие... Раз ты такие честный, ну ты своим начальникам все равно покажешь. Вон плакат валяется. Дитина, яка в тумі. Він зашов. Сам оборвав плакат. Юрі Віталійович нас дебілами, долбойобами, підарасами обзиває. Це в нормальному состоянні, этот генеральний прокурор. Прокоментуйте, будь ласка, що тут сталося? Ну, от 22.05. Юрій Віталійович підійшов, поламав генератор, обірвав плакат Віріона. І нас обзивав дебілами, долбойобами, підарасами, що ми всі продажні, що нам платять гроші і тому подобне. Сам особисто Юрій Віталійович? Так. Да. Обзивав нас, накинувся на мене, вирвав телефон, я розмовляв, позвонив, вирвав телефон, кинув, от можу показати, де він його кинув. Окей. Вирвав телефон, викинув в ту сторону телефон. Тобто я його підняв, перезвонив ще раз, включив телефон. І от, пожалуйста, що він зробив лічне особисто. А що він зробив саме? Ну, от з топором обрубав. З топором? Ну, так. Да. Тобто він вийшов з сокирою в руках? Ну, так. Да. Ну, він потім віддав охраннику сокиру. Тобто, Юрій Віталійович Луценко, генеральний прокурор, вийшов із хати з сокирою? Так, да, з двома охранниками. З двома охранниками, обрубав кабель, що тягнеться від генератора? Він вирвав плакацію Віріона після того, як я поговорив з ним, і викинув от туди. І зайшов в дом. Оцей дом. Да. Зрозуміло, дякую.